Ваш снаряд якийсь поїде? Давайте. Чути було постріли. Прибувши на виклик, 104-й екіпаж встановив, що на місці перебувають двоє громадян. Знаючи їх лице, це працівники поліції. Знаходили в стані алкогольного сп'яніння, стверджували, що вони кидали петарди. Прибувши, слідчо-оперативна група на місце відмовлялися проводити оперативні дії, так якби відповідно закону України про національну поліцію мали би працювати. Провели поверхневий огляд працівників. Працівника одного, в нього була при собі зброя. Закликали двоє понятих із самооборони. В присутності понятих було встановлено, що в одному сумці, в одного з працівників перебував пістолет і використані 5 гільз від даного пістолета. Дана зброя є травматичною, зареєстрованою. На даний момент вони порушували правила поводження із зброєю. Прибувши, повідомили все керівництво, прибуло керівництво, діяло професійно і відповідно закону України про національну поліцію. Прибув керівник міськвідділу, його заступник і головний спеціаліст, кадровик. Коли мною було повідомлено, що буде написано рапорт на їхнє керівництво про непрофесійні дії, один з працівників слідчо-оперативної групи ображав наших працівників, ображав нашу працівницю патрульну, після чого мною було вирішено повідомити керівництво. Повідомили керівництво, вони почали діяти злагоджено і чітко, так як вимагає закон. За результатами слідування лікарі встановили, що особи перебували в стані легкого алкогольного сп'яніння. Вони відмовилися дути в драгер, так лікарі по зовнішнім ознакам визначили стан їхнього алкогольного сп'яніння. Двоє затриманих Станіславського, який підозрюється в причетності до стрільби в громадському місці, а саме в дворі, де знаходилась велика кількість дітей.